Уявіть, що ви здійснили мрію будь-якого фаундера. Ви успішно вивели свій IT-продукт на ринок Сполучених Штатів. Трафік росте, реєстрації летять, інвестори задоволені. Ви думаєте, що попереду тільки масштабування і шалені прибутки? Але насправді ви щойно наосліп зайшли на найбільше юридичне мінне поле у світі. І якщо ви граєте за європейськими правилами, ваш бізнес можуть знищити за один день. Сьогодні ми поговоримо про приватність даних у США. Якщо в Європі є єдиний зрозумілий і нудний стандартний GDPR, який працює однаково від Польщі до Іспанії, то в Америці ситуація кардинально інша. Там досі не існує єдиного федерального закону про захист персональних даних. Натомість кожен штат пише свої правила. Для бізнесу це означає одне – ви не можете просто зробити одну політику конфіденційності і забути про неї. Щойно ваш трафік перетинає кордон нового штату, ви автоматично підпадаєте під нові, часто абсолютно божевільні вимоги. Вся ця американська система тримається на протистоянні двох філософій – жорсткої каліфорнійської та прагматичної вірджинської. Каліфорнійська модель – це золотий стандарт параної. Вона найближча до європейського GDPR, але має одну вбивчу для бізнесу деталь – це приватне право на позов. Якщо стався витік даних або ви щось не так прописали в угоді, будь-який користувач із Каліфорнії може подати на вас до суду напряму, оминаючи державу. Це рай для адвокатів і справжнє пекло для стартапів, бо колективні позови там вимірюються мільйонами доларів. Натомість вірджинська модель – це ковток свіжого повітря для бізнесу. Вона прямо забороняє приватні позови. Судитися з вами може лише генеральний прокурор штату. І найголовніше, ця модель дає вам так званий період виправлення. Якщо ви десь помилилися, держава дає вам час на усунення проблеми до того, як вліпить штраф. І ось ми у 2026 році. Ще 3 штати увімкнули свої жорсткі закони про конфіденційність – Ройн-Айленд, Індіана та Кентукі. І хоча вони базуються на вірджинській моделі, кожен із них приготував для вашого бізнесу унікальні пастки. Почнемо з Род-Айленда. Цей штат вдарить по вас тоді, коли ви цього найменше очікуєте. Зазвичай закони штатів починають діяти, коли у вас є 100 тисяч місцевих користувачів. Але Род-Айленд знизив цей поріг до смішних 35, а в деяких випадках і 10 тисяч користувачів. Ви можете навіть не помітити, як набрали цю аудиторію через таргетовану рекламу. Але найбільша проблема в іншому. Цей штат зобов'язує компанію прямо і публічно вказувати всіх третіх осіб, яким ви передаєте або продаєте дані клієнтів. Ніяких загальних фраз про маркетингових партнерів. Ви маєте розкрити свою внутрішню кухню, що може зруйнувати ваші B2B контракти. Далі йде Індіана. Цей штат показує, як ідеально працює бюрократична машина. Тут звичайний користувач не може подати на вас до суду. Він може лише написати скаргу прокурору. Якщо прокурор бачить порушення, він надсилає вам офіційного листа. З цього моменту у вас є рівно 30 днів. Якщо за цей час ви лагодите систему, закриваєте діру в приватності і даєте письмову гарантію, що це не повториться, справу закривають без жодного штрафу. Влада Індіани закріпила цей пільговий період назавжди, показуючи, що їхня мета – не знищити ваш бізнес, а змусити вас грати за правилами. Але найцікавіше відбувається у Кентукі. Вони взяли базу Індіани, але додали туди геніальну і водночас лякаючу фінансову мотивацію. Штрафи за порушення приватності в Кентукі складають $7,5 тисяч за кожен інцидент. Уявіть, що ви неправильно обробили дані тисячі користувачів. Рахуйте самі. Але найгірше те, куди йдуть ці гроші. Вони не йдуть у загальний бюджет штату, на дороги чи школи. Вони йдуть у спеціальний фонд генерального прокурора. І ці гроші використовуються виключно для того, щоб фінансувати пошук нових порушників. Тобто правоохоронці Кентукі – це буквально мисливці за головами, чий бюджет і зарплата напряму залежать від того, скільки стартапів вони зможуть зловити на помилках. Що все це означає для вас, як для власника IT-бізнесу? Американський ринок – це не єдиний простір. Це лоскутна ковдра з десятки різних законів. Ви не можете підлаштовувати свій продукт під кожен штат окремо. Якщо ви будете переписувати політику конфіденційності щоразу, коли запускаєте рекламу на новий регіон, ви витратите всі інвестиційні кошти на юристів. Юридичний ризик росте синхронно з вашими бізнес-показниками. Саме тому грати в цю гру потрібно інакше. Замість того, щоб затикати діри постфактум, вам потрібно один раз впровадити універсальну залізобетонну систему захисту даних, яка перекриє вимоги найжорсткіших штатів
і автоматично захистить вас від інших. Команда DS Solutions спеціалізується саме на таких комплексних завданнях. Ми не просто пишемо шаблони і згоди на обробку кукіс, ми створюємо надійну правову базу, яка дозволяє вашому продукту спокійно і легально пилисосити американський ринок, поки ваші конкуренти тонуть у судових позовах. Ми адаптуємо ваші процеси під актуальні вимоги США, залишаючи вам час на те, що дійсно важливо – на розвиток вашого бізнесу. Всі контакти нашої команди знаходяться в описі під відео. Звертайтеся, масштабуйтеся безпечно і залишайтеся з нами. Па-па!